Витягнули з вогню. Патрульні врятували з палаючого будинку паралізованого інваліда. Чина, да, інвалід. Відкривайте рот. Відкривай, відкривай. Та він дише, дише. Все, тихо. Без сознання. Я вижу, накрив. Ожидаю. Тихо, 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 тихо. Хай дише. Хай так і дише. Козаки не вимирають. Патрульні затримали нетверезого містянина, який погрожував оточуючим справжньою шаблею. Оружие, положить, я сказав! Оружие! Оружие! На землю ложись! Батько п'яниця, горе в родині. Патрульні знайшли та віддали бабусі маленьку дівчинку, яка втекла від нетверезого батька. Коли вони збиралися уходити, вона почала плакати. То есть уже, учитывая, что папа как бы не слышал меня, он говорил, нет, ты идешь со мной, она, ну, как бы за меня пряталась, но ну, понятно. Проверяет, говорит, я хочу до бабушки. Про повсякденні будні криворізьких копів щоп'ятниці о 20:30 на першому міському.